У цьому відео розказую, коли фізична особа-підприємець може не платити ЄСВ, навіть здійснюючи діяльність. Якщо тобі актуально дізнатись відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно побудувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту є тут, на відео. Фізичні особи-підприємці як на загальній системі, так і на спрощеній системі оподаткування є платниками ЄСВ. ЄСВ – це єдиний соціальний внесок, який є обов'язковим державним страховим платежем. Сплативши ЄСВ, ви зразу сплачуєте платіж в 4 фонди. По-перше, це до пенсійного фонду, по-друге, це фонд у зв'язку з втратою працездатності, у зв'язку з травмою на виробництві, а також фонд у зв'язку з безробіттям. Відповідно, якщо ви сплачуєте ЄСВ, вам рахується як пенсійний стаж, та, наприклад, у разі втрати роботи ви зможете стати на біржу. ЄСВ станом на зараз становить 22%. У 2020 році щомісячний платіж, мінімальний платіж ЄСВ, буде становити 1039 гривень 6 копійок. До речі, нагадую, що раніше мінімальний платіж ЄСВ становив 34,7%, проте його зменшили до 22%. Варто усвідомлювати те, що 22% ЄСВ від мінімальної заробітної плати – це є мінімальний платіж ЄСВ. Навіть якщо ви декларуєте високі доходи як ФОП, проте платите мінімальний ЄСВ, це означає, що в майбутньому ви відкладаєте на мінімальну державну пенсію. Якщо в майбутньому ви хочете претендувати на більш ніж мінімальну державну пенсію, вам потрібно добровільно платити більший розмір ЄСВ. Від обов'язкової сплати ЄСВ згідно закону про збір та облік ЄСВ звільняються дві категорії осіб. Перше – це особи, які отримують пенсію у зв'язку із віком. І друге – це особи з інвалідністю незалежно від групи. Друга, третя та перша групи. Звичайно, звільнені особи у разі наявності бажання можуть також добровільно сплачувати ЄСВ. Нагадаю, що в Україні є проблема в тому, що сплячі ФОПи отримують листи щастя від податкової у зв'язку з тим, що вони не платили ЄСВ, не здійснюючи діяльність. Я вже зняв на цю тему окреме відео. Якщо тобі ця проблема актуальна, запрошую тебе переглянути те відео, посилання на нього залишу в підкасті. Зверну додаткову увагу на те, що звільнення від сплати ЄСВ не поширюється на працівників ФОПа. Що це означає? Наприклад, фізична особа-підприємець має 2 найманих працівників, але вона є особою з інвалідністю. В такому випадку за себе вона не зобов'язана платити ЄСВ, хоча добровільно може. Проте за своїх працівників вона зобов'язана платити ЄСВ у розмірі 22% від їхнього посадового окладу. До речі, якщо на ФОП працюють особи з інвалідністю, то за таких осіб ФОП зобов'язаний платити не 22% від їх окладу ЄСВ, а 8,41%. Така пільга поширюється лише на осіб з інвалідністю, на пенсіонерів така пільга не поширюється, за них потрібно платити повний розмір ЄСВ, тобто 22% від їхнього окладу. Зверну додаткову увагу на те, що пільга по звільненню від сплати ЄСВ не поширюється на осіб, які отримують пенсію у зв'язку з втратою годувальника, а також на осіб, які отримують пенсію у зв'язку з вислугою років, а не досягненням пенсійного віку. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним і ти зміг поглибити свої знання про ЄСВ. Якщо в тебе є якісь питання, ти можеш звернутися до мене за оплатною юридичною консультацією чи послугами. Контакти для запиту, як ти знаєш, є на відео. Також свої питання можеш писати в коментарі, я постараюсь відповісти. Обов'язково став цьому відео лайк. Підпишись на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.